аби розібратися у цій темі з юридичного аспекту, долучимо до нашого ефіру Станіслава Бориса, керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо в ефірі. Раді вітати вас. Вітаю вас. Пане Станіславе, мене знаєте, що цікавить? Якщо все це буде доведено, звісно, в судовому порядку, так як це повинно бути, яка доля буде спіткати не колишнього очільника Київського метрополітену, а ось тих дотичних до цієї справи людей, тещі друга самого Брагінського, його сестер, його колишньої дружини, яка начебто не колишня, чи їхньої загальної бухгалтерки, яка опікується усіма цими справами? Насправді, з тих повідомлень, які ми бачимо в засобах масової інформації, з реакції міського голови, ми розуміємо, що наступний, скажімо так, крок за правоохоронними органами. Звісно, прикро, що саме журналісти здійснюють таке розслідування, а не правоохоронці із результатами повідомляють про результати його. Але тим не менш, саме в відданні правоохоронців буде, скажімо так, перевірити всі наведені твердження і не тільки їх. Зокрема, що стосується діяльності Київського метрополітену, комунального підприємства, протягом всіх років виникали питання, воно проводилися аудити, видавалося збитковим, є величезна кількість кримінальних проваджень. І ось ці факти, які на сьогодні вилилися в засоби інформації, будуть дійсно предметом перевірки правоохоронців. І якщо правоохоронні органи побачать за допомогою доказів, допитів свідків, інших доказів, що дійсно ці особи також причетні, сприяли тим чи іншим способом в розтраті державних коштів, то не виключається, що і такі особи будуть нести кримінальну відповідальність. Основне і найважче, мабуть, в таких кримінальних провадженнях все-таки довести причетність, зв'язок і спільний умисел. Тим будуть займатися правоохоронці. І ще, Станіславу, хочу запитати, а якщо ці люди зараз підуть на співпрацю, умовно кажучи, прийдуть в слідчі органи, в поліцію, скажуть, та, знаєте, було таке, просив нас про це колишній очільник Київського метрополітену і його друг, ну так уже сталося, ось що ми можемо розказати, ось такі були контракти, але ми просто були тоді, фактично, як підставні особи, нам просто сказали, що треба побути директором якоїсь компанії, або очолити такий-то, виграти такий-то тендер, і все. Це може їм допомогти якось змити з себе частину вини? Ну, і таким чином вони зможуть посприяти справі. Насправді, це не виключить кримінальну відповідальність в жодній мірі. Угу. Сприяння слідству – це одна з пом'якшуючих обставин і може в подальшому впливати на то чи інше покарання, якщо буде справа розслідувана, висунута підозра в подальшому обвинуваченні, судовий розгляд. Але тим не менше, це може в певній мірі впливати на кваліфікацію, як, наприклад, в даному кримінальному провадженні, якщо ми говоримо про дійсно розтрату коштів державного бюджету, то в силу тих розмірів, про які заявляється, це може бути 191 стаття Кримінального кодексу, частина 5, тобто привласнення, розтрата майна, так? Де покарання передбачене від 7 до 12 років позбавлення волі. В той же час, якщо в процесі розслідування буде доведено, що ті особи не мали умислу, не знали і добросовісно поводилися, то це загалом, а, не виключає кримінальну відповідальність, б, їхні самі твердження, як такі, не будуть основним доказом, а правоохоронці будуть виходити із фактичних обставин, як то комунікація, чому будуть перевіряти, ревізувати оці всі тендерні закупівлі, чому, куди і як пішли ці кошти. І альтернативою, хіба що може бути, це інша права кваліфікація, як, наприклад, 367-ма службова недбалість, яка є значно слабшою. Є достатньо багато таких випадків, в тому числі в діяльності Національного антикорупційного бюро, коли одні з фігурантів кримінального провадження виходять на співпрацю, дають цінні покази для слідства, для того, щоб викрити то посадовця, чи більшу схему, чи повернути кошти. І, відповідно, в силу цього слідство може йти на певні, скажімо так, розумні, адекватні угоди. Угода про визнання винуватості, до прикладу, також може мати місце. Але, тим не менше, в цій ситуації, насправді, мене більше дивує те, що протягом величезної кількості років підприємство, Київський метрополітен, зокрема, комунальне підприємство, неодноразово звітувало про збитки, неодноразово були кримінальні провадження, наприклад, загалом в діяльності КМДА на сьогодні ми бачимо, що там близько 81 кримінального провадження, які розслідують. І видається більш правильним
на сьогодні більш можливо ширше підійти до цього питання і все-таки проревізувати ту антикорупційну політику, антикорупційну діяльність самої КМДА як такої і підпорядкованих їм комунальних підприємств, щоб ну щонайменше в майбутньому викорінити таку можливість, тому що ми бачимо і розтрати, привласнення і інші аспекти заволодіння державними коштами, ще починаючи навіть з 15-го року. Але тим не менше, досі виключно лише на сьогодні, приклад, як я зазначив, саме з засобів масової інформації правоохоронці це нібито дізнаються. Тому наступний, як то кажуть, крок за правоохоронними органами, попри заяви київського міського голови, видається правильним все-таки, щоб і сама Київська міська державна адміністрація ініціювала перевірки, ревізії, аудити, і в тому числі звернення до правоохоронних органів, а не просила Бігус надіслати ці матеріали там, знає, детективам НАБУ. Тому на сьогодні будемо дивитися на реакцію правоохоронних органів, але превентивно з практики скажу, що з великою долею ймовірності все-таки кримінальне провадження А буде зареєстроване, і Б, воно буде достатньо масивним, тому що така кількість інформації охопити всі періоди, всі роки діяльності колишнього вже на сьогодні міського очільника цього комунального підприємства займе чимало часу. Тому на оперативне розслідування в декілька місяців, мені видається, не варто сподіватися, але будемо спостерігати за результатом. Пане Станіславе, дозвольте уточнення. Як правильно ми зрозуміли з інформації, яку отримали Бігус.Інфо, деякі контракти були засекречені. А чому? Мова ж йдеться про комунальне підприємство. В яких випадках можуть взагалі бути засекречені контракти? Тендери? Це має бути прозоро, відкрито, здавалось би. Насправді так. Дійсно, всі тендерні закупівлі мають бути прозорі, відкриті. Саме в цьому і полягає антикорупційна політика. І в певний період часу, коли було запроваджено систему закупівель прозоро, одним з основних критеріїв була прозорість. І саме цьому слідує. Однак, як ми бачимо з матеріалу і загалом з певними юридичними тонкостями, можливо, деякі аспекти приховувати, але аналогічні, знову ж таки, з цього ж розслідування бачимо, аналогічні тендерні закупівлі все-таки не присвоюємося їм риф ДСК для службового користування, що знову ж таки буде показувати аналогію, чому, і це також предмет перевірки правоохоронних органів, чому тут ДСК, а тут не ДСК для службового користування. Тому видається, що це такий якийсь один з лакмусових папірців, який дозволить правоохоронцям зрозуміти, куди в першу чергу слід звернути увагу. Я ще хотів запитати стосовно колишнього очільника комунального підприємства «Київський метрополітен». Якщо ця людина дійсно винна в скоєнні певних злочинів або привласненні державних коштів в великих масштабах, якщо вона усвідомлює свою вину, але поки що є людиною вільною, то потенційно є вірогідність, що він може покинути територію країни, втекти від слідства, аби не потрапити за грати. То, можливо, варто якомога швидше зайнятися тим питанням і або висунути звинувачення, або обмежити волю, або будь-який інший законний спосіб, аби не дати людині втекти від слідства. Я не володію просто юридичною термінологією. Розумію, про що мова. Насправді, з моменту повідомлення про підозру, тобто це вже офіційне сповіщення особи, що відносно неї ведеться досудове розслідування, і вона є тією особою, яку підозрюють у вчиненні злочину, вже можуть бути застосовані, оце що назвала, називається заходи забезпечення кримінального провадження, як то, наприклад, обрання запобіжного заходу, в якому фактично в всіх запобіжних заходах забороняється підозрюваному без повідомлення слідчого залишати то чи інше місце проживання чи перебування. От саме в цей момент можуть бути встановлені певні обмеження щодо людини, зокрема її пересування. Однак до цього, насправді, будь-які обмеження застосовуватися юридично не можуть. Тому вдається знову ж таки за правильним, щоб правоохоронні органи достатньо оперативно а. ініціювали кримінальне провадження, б. провели, бодай, найперші елементарні слідчі дії, отримали документацію, проаналізували її оперативно, після цього вирішили, чи є, чи вбачається з цих матеріалів, з цих доказів те, що та чи інша особа вчинила кримінальне правопорушення, повідомили про підозру, і тоді вже застосовуються запобіжні заходи. На практиці, насправді,
це може займати достатньо багато часу. Може бути місяць-два, а інколи фактові такі кримінальні провадження до повідомлення про підозру можуть очікувати, скажімо так, свої черги рік і більше. Однак в нашому випадку, в силу ми бачимо такого доволі сильного суспільного резонансу, я сподіваюся на оперативність правоохоронних органів в цій частині, щоб достатньо швидко ці перші етапи перевірки досудового розслідування здійснити і вже від цього вирішувати з приводу повідомлення про підозру, а надалі застосовувати запобіжні заходи, щоб як особи, які підозрювані, так і в тому числі і майно, не було відчужене третім особам, приховане, щоб в подальшому можна було розраховувати і на, якщо буде особа з новини, і на стягнення цих активів в дохід держави після обвинувального вироку в разі доведення вини. Зрозуміло. Пане Станіславе, дякуємо вам, що знайшли час та можливість. Як завжди, зрозуміло, виважено і все по темі. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на прямому зв'язку.